ми кадрові питання, які є першочергові, змогли звести в один пакет. От моя пропозиція полягає в тому, щоб ми в четвер могли оголосити днем кадрових питань, і щоб ми в один день змогли розглянути і питання Національного банку, і питання Рахункової палати, і питання Уповноваженого з прав людини. Це, звичайно, не просто, тому що кожне з тих питань повинно проходити чітко по процедурі, по регламенту, і кожне з тих питань займе мінімум 2 години, бо я нагадаю, Національний банк – це відставка і призначення. І, власне, це не так просто технічно навіть вести в один день, але якщо парламент буде змобілізований, якщо буде загальна згода, ми цілковито зможемо зробити четвер днем кадрових призначень. На це налаштована і фракція Народного фронту, консультації продовжуються. Хочу нагадати, що кадрові питання навіть не потребують включення в порядок денної сесії. Кожна з тих питань має всі необхідні комітетські висновки і проходження всіх необхідних процедур.